Привіт, я Дмитро, а ви на каналі Orkov.net. Сьогодні я в кадрі знову не один. У мене в гостях дуже поважна, шанована, авторитетна людина, великий професіонал своєї справи і просто гарна людина. За обставинами ви не будете бачити його обличчя і називати я його буду, наприклад, Олег. Тому це Олег, оце все його арсенал. Зараз ми потроху будемо його діставати та хвастатися перед вами. Правильно? Так точно. Але перш за все я хотів би задати декілька, умовно кажучи, особистих питань. Зважаючи на ті питання, спори, які виникають в інтернеті, я би хотів у реального військового запитати його про деякі речі. Наприклад, з чим ви воювали? Це був Калашніков, який з них? Яке ваше ставлення до калаша? Чи розумієте ви, чи є для вас різниця між п'ятеркою і сімеркою? І як ви ставитеся до тюнінгу калаша? Тому що те, що я бачу, багато коментарів є, що, наприклад, умовно кажучи, зовсім на передке ніякого тюнінгу не потрібно, ні ручка, ні тромікс, взагалі нічого. От як тобі держава дала, так ти ними користуєшся. Бажаю всім міцного здоров'я. В першу чергу хочу подякувати вам, пане Дмитро, за те, що стільки епітетів мені сказали лесних, але ж, мабуть, не заслуговую на це. Ні. Хлопці заслуговують, мої підлеглі і побратими, безумовно, я ні. Але ж менше з тим. Відповідаючи... Я перепрошую, саме, зокрема, і за цю скромність, всі ці епітети, вони заслужені. Менше з тим, спробую вам відповісти на ваше запитання. Воно буде, мабуть, на декілька мати підпунктів на відповідь. Я не маю настільки бойового досвіду, який би дозволяв би мені судити по всім, скажімо, Збройним силам, по всім підрозділам. Але ж можу сказати від себе особисто. Що стосується калаша, безумовно, 5,45. 7,62 – це, мабуть, колись була цікава машинка, і все-таки бронебойно-зажигательний набій мав свої певні переваги. Не будемо говорити про те, що він псує ствол і так далі, тому подобне, бо це державне і, в принципі, вважали, що держава веде ще. Якщо ми будемо говорити взагалі про калаш і про примочки, як кожен хлопець, мабуть, де вже і дівчат багато, хто полюбляє зброю, воно, це іграшка, це доросла іграшка. Це є цікаві позашляховики, цікаво, що можуть мати постійний тюнінг без кінця, так і зброя. Але ж я мав честь починати воювати, боронити країну з 2014 року. І зрозуміло, що як тільки ми починали теж з Добробата, приходили люди, багато хто без досвіду, і всі хотіли мати якусь цікаву річ. І тому калаші, які були отримані, а багато спочатку приходили зі своєю зброєю, починали тюнінгуватися. Тюнінг був великий, на калаші було все, що треба і не треба. Хто з хлопців згадає, то може посміхнеться. Але ж після першого виходу кожен грам дійсно ставав кілограмом. І це правда. І починалось. Спочатку приходять нові хлопці в підрозділ, всі вже бували. Що там? Дивись, який у мене каліматор треба. О, да, треба, каліматор треба, то треба, сьо треба. Все, у людини вже ввішаний ствол, він довольний, щось вимінив, щось корисне. Хлопці взяли, повимінювали себе, бачу, через тиждень вже шукає, хто прийшов новий, кому це треба. Може, у когось був інший досвід. Безумовно, зараз тоді був тюнінг такий, зараз уже і технології всі пішли вперед, і можливості купити якісні, цікаві речі, які розроблені безпосередньо компаніями, які мають величезний досвід, і які застосовували професіоналів, які підказували, як краще зробити. Тому, безумовно, сьогодні є можливість для тюнінгу. Тому на калаші, я думаю, що має все-таки, бо це розробка дуже стара, і тому вона не передбачала деяких, в тому числі і кріплення прицільних планок. Ми про ласточкин хвост не будемо говорити зараз, хоча це є теж жива історія. Тому, в принципі, кришки з можливості ствольної коробки, з планкою Пікатіні, цев'йо, яке дозволяло щось там поставити, що дуже дійсно буде необхідно. Ручка, про це ми навіть не говоримо.
От. Але ж все це залежить дійсно від виконання завдань. Якщо людина в окопі там, або ходить на несення караульної служби, скажіть, навіщо нам це? Він отримав зброю, яка вона є, і з нею виконує завдання. Якщо ми говоримо вже про якісь штурмові дії або більш інтенсивне виконання завдань, да, де треба все-таки зі зброєю взяти всі потужності, да, які може надати. Це ми говоримо, я в слово хочу внести сенс, в тому числі, як і комфорт застосування зброї в різних умовах. Тому сказати про тюнінг, з одного боку, це справа особиста, з іншого боку, є дуже цікаві речі, які дозволяють Калашников поставити все-таки в більш зручні умови використання. Але ж, опять же, є багато хлопців, які не робили нічого і виконують завдання, дай Боже, інше. Тобто це індивідуальна справа, але ж я, як і багато людей, ставили тюнінг. На калашу мене стоїть приклад Жуков. Мені він сподобався, можливо, комусь ні, але мені він сподобався. І цівка від нашого українського виробника. Крупівський. Так точно. І це мені подобається. Багато чого поснімав, що було. Ще моя думка, що калаш дозволяє все-таки встановлення коліматора, і коліматор – це річ хороша. Там, в залежності від того, кому там які треба, там хтось може буде ставити збільшувач, там хтось буде ставити ЛПВО, тобто загонник, як в народі нас кажуть, то це вже інші моменти, а коліматор він дозволяє швидше прицілитися і швидше виконувати певні моменти на... Щоб завершити з калашем, як на вашу думку, куди можна встановити коліматор на калаші, щоб закрити тему з калашем? Немає... Цівка, місто штатного целіка, куди, умовно кажучи, найкраще? Або на кришку ствольної коробки. Пане Дмитро, хочу вам сказати, у вас дивляться багато дійсно фахівців, які розбираються в справі, тому не хочу показатися неосвіченим. Я собі ставив на кришку ствольної коробки. Тобто ставив туди моноліт, і на моноліт ставив приціл. Мені так зручніше. Бачив, що хлопці носили і на газовідводній трубці, але ж питання, наскільки воно краще, не краще, не можу сказати, не цікавився. На рахунок, наскільки виграє коліматор з механічними прицілюваннями, я точно сказати не можу. Зрозуміло, у мене, на жаль, праве око було поранено, і тому зір, на жаль, там знижується швидше, ніж на лівому. Тому сказати можу одне, що якщо ЛПВО стоїть, і коліматор, то фахівці розраховували, можна виграти десь приблизно біля секунди. Можливо, 0,8, там біля секунди. Між коліматором і ЛПВО, тобто загонника. В чию користь? Коліматор. Для мене, то я вибрав для себе голографію, це Vortec Razor, а повсякденний, то Holosun 510. Прекрасний кут огляду і є можливість не втрачати драгоцінні секунди при прицілюванні і здійсненні пострілу, особливо в випадку десь якогось ближнього бою. Опять же, два слова. Сьогодні ми знаємо, що по тактиці ведення бою, особливо окопного бою, ми використовуємо, так сказати, по-сомалійськи. Тобто в випадку, якщо ворог підходить, а їхні засоби, там, і арти, і так далі, тому подобне, всі не дають голови підняти, плюс і снайпера у них непогані з'явились, то, як з'явились, вони і були, але ж вони стали більш активними на фронті, тому достав зверху, над головою, це теж потребує певних навичків, і так працюється. Тому все це ж індивідуально, але ж ми говоримо зараз в ідеалі, як би хотілося, щоб твоя зброя виглядала і була більш функціональною. Окей, тоді з калашом закінчили. Я не відповів ще на одне питання, 5.45 чи 7.62, 5.45. Вважаю, що 7.62, як я почав, що з БЗшка, це був, мабуть, один із таких найкращих варіантів застосування калаша проти навіть легкоброньованої, надзвичайно легкоброньованої техніки, тому можливості більше взяти БК 5.45. Є у нас там і ППшки, є ж багато набоїв, які дозволяють мати більш пробивну силу. Чому виникло питання
зміни концепції зброї? Чому виникло питання заміни калаша на власну саме арку? Оскільки в моєму підрозділі дуже багато хлопців-ветеранів, да, які пройшли АТО ООС, і 24 число ми всі зустрічали, безумовно, всі, хто щось чув, знав, але ж в принципі воно застало нас зненацька. Тому знов першу зброю, яку ми отримували офіційно, я не говорю, у кого були 7,62 там свої на дозволах, там, про помпи взагалі говорити не буду, які більшість українців отримали або з вантажівок, або хто з ГУНП, хто з різних підрозділів надавали з державної влади, правоохоронних органів мається на увазі, була отримана зброя. Тому під час виконання, поки українці не змогли відігнати ворога з наших північних територій, да, то в принципі питання багато не виникало і воювали з тим, що видали. На жаль, потім, як багато хлопців пам'ятає, що після того, як північ була зачищена від орків, ми мали наслідки. Тобто почалися розпорядження, в тому числі від командуючого сил ТРО, про здачу зброї. Спочатку це йшла мова про в кімнати зберігання зброї, потім в частини деяких приписане було добровольчі формування і так далі тому подобне. Тобто ми мали наслідки, що до кінця 2022 року зброя мала бути вся здана. Оскільки ми були, наше місцезнаходження, наша база була в 120 кілометрах від державного кордону з Білорусі, то ми маємо які наслідки. Тобто ми здаємо зброю, потім, якщо вдруг що по БРки, ми маємо прибути на певне місце за 3 години, а ми маємо ще в чергу стояти отримати зброю. Тобто, коли ми вже там прийдемо, не зрозуміло, чи ми дійдемо до свого місця, де ми маємо зайняти оборону і зупинити ворога разом, або ми вже будемо десь його зустрічати по дорозі. Тому питання після цих всіх коливань, да, які почалися, ми зброю всю, ту, що отримали, офіційно здали, і в мене постало питання в отриманні в зброї, якої буде боєць. Кожен боєць буде мати її, по-перше, а по-друге, що нам не вистачить, ми підберемо на полі бою. Сподіваюся, що, думаю, достатню кількість орків ми якихось, сподіваюся, знищили би, щоб підняти щось з поля бою. А саме перше питання повстало в придбанні зброї. Це те, що штатна зброя, яку ми отримали на початку, це були в тому числі М14 для наших марсменів. Тому тоді ще ми так, марсмен, снайпер. Зараз ми вже кожен раз розбирається, знає, які задачі перед ким стоять. Тоді для нас це було нове, то видані М14 були, на жаль, з такими дуже, м'яко скажемо, потрьопаними стволами. Навіть були випадки, коли на дистанції 150 метрів при пристрілці куля прилетала праскою. Утюгом, якщо так говорити. Це дійсно я бачу, це не байки, це одне з моїх штатних снайперів. Розібрали, так точно. Це правда. Може мені зараз глядачі скажуть, що я щось збрехав? Ні. Це було іменно так. Ми розібрали, подивилися, а там уже про нарізав, там особливо і говорити немає про що. Тому повстало питання, перше, це мали бути 308 для того, щоб хлопці могли перекрити певну дистанцію, прикрити наших штурмовиків і, безумовно, там, скажімо, виконувати далі завдання за своїм фахом і профілем. Тому перше було 308, а потім ми вже перейшли на те, що купляти. Тим більше, що ви всі пам'ятаєте, що зі зброєю була дуже велика проблема. Купити взагалі дуже було важко все. 7,62 відпала зразу, тому що перше, якщо ми говоримо в межах закону, хоча війна, все туди, бувало таке, що моїх бойців зупинили на посту працівники поліції, достали, а чого у вас бойові набої? Він каже, ми з бойових їдемо, а які вони мають бути? Військовий стан ввели, а закон УК не поміняли, і тому ви розумієте, це ж ваша нештатна зброя. Каже, та почекайте, от моє посвідчення, от наша БРК, от ми то-то, то-то робимо. І навіть був такий неприємний, прикрий факт. Ми після цього зупинились, 7,62 відкинули, тому що, щоб знайти набой, ще треба знайти, у кого він зберігається, у кого він є в достатній кількості, що вони можуть дати. Ви маєте на увазі 7,62 на 39? Так точно, так. Під власну зброю. Так. І друге питання, це що купити варіант мисливський не було. Хоча це абсурд, військовий стан.
Тому ми перейшли, вибираючи, що взяти, ми зупинились на арці. По-перше, 5,56 вже можна було, скажімо так, перезарядитися у хлопців, да, спецура, правоохоронці, да, вже мали таку зброю, такі набої на озброєнні, а було таке, часто ми виконували разом завдання. Це по-перше. По-друге, в магазинах стали з'являтися набої. А це значить, що, в принципі, ми могли підібрати в потрібному вазі, да, там, в ранах і так далі, тому подобне, те, що працювало б на наших стволах майже ідеально. Тим більше, що ви знаєте всі, що якщо десь в тіло заходить, в незахищену ділянку тіла заходить мисливська куля, вона робить набагато більше проблем, ніж заходить з сталевим сердечником. Тому ми зупинились на арках. Було потім такі російською мовою ізискання дуже багато, а що взяти, а що витримає наші, скажімо так, умови. Не завжди є можливість почиститися, не завжди буде певна чистота, буде бруд, буде болото, буде ліс, буде волога, буде і так далі, тому подобне, буде окопи, будуть інші якісь завдання. І тому, в принципі, ми довго шукали, що ж можна взяти, щоб його взяти масово. Ну, дякуючи нашим друзям з різних магазинів, да, збройових, які нам робили хороші скидки. Ми там підбирали зброю, яка могла би служити, да, і виконувати свої обов'язки. Зразу додам, коли приїжджаєш і виконуєш, а вже зараз ми в іншому статусі, то всі отримали калаші, є усі калаші, але працюємо, коли завдання не пов'язане з такою з важкістю, да, яка буде в першу чергу з збереженням певної чистоти арки, то калаш, безумовно, робить. Про бойові аналоги ар-системи, тобто М16, М4 або інші там скари, у мене досвіду немає, бо на підрозділ така зброя не видавалась. Ну, знаю, що з наших побратимів, хто отримали їх, з наших друзів, то кажуть, що також на якийсь бруд вони йдуть з калашем. Да. Ми про бруд кажемо про дуже надважкі умови взагалі виконання бойового завдання. А так, купа, збираю купу, арка чудова. В принципі, вона досить проста. Ну, що говорити, вона трошки, да, ну, я б так і кажу, що купа. От, тобто на ній працювати на 300 метрів, на 400, ну, 400 я так, ну 300-350 метрів ти працюєш точно, як треба. Далі там, безумовно, є хороші стрільці, які можуть і на 500, і до 600 метрів кажуть, що роблять. Ну, це не про мене, на жаль. Скажіть, будь ласка, от наскільки я розумію, сьогодні ми будемо дивитися ту зброю, яку ви вже собі вибрали, а то, що називається муки вибору. Між чим і чим вибирали? Одразу хочу попросити розказати про Штайр. Чого його не взяли, чому його не розглянули і не обрали його? Я маю на увазі АУК. Я поняв. Значить, доповідаю вам по АУГу. По-перше, АУГ уже прийшов недавно, що людина змогла привезти, показати і прокоментувати, скажімо так, його і ТТХ, але ж у кожного вояки є своя моторика відпрацьована. Тобто воїн знає і вміє, і може в будь-якій ситуації, скажімо так, працювати зі зброєю. Туди ж входить і тактична перезарядка. Да? АУГ передбачає іншу заміну в магазин. Це система Bullpup, і тому він знаходиться ззаді, і це треба трошечки себе моторику міняти. Це займе певний час. Як тільки ти перейдеш на то, береш іншу зброю, опять же, можуть бути якісь, а іноді секунда, вона дорого варта. І це не голословні слова, тому що там теж орки, вони мають і вміють, і можуть стріляти, да? І якщо це десь якась іменно ближній бій, це говорить про те, що кожна секунда на тому подивились. Машинка дуже класна, але ж, по-перше, вона дуже дорого коштує, це по-перше, а по-друге, вона змусить нас поміняти наше, скажімо так, якусь моторику і на напрацювання, в тому числі по поводженню, не в тому числі, а по поводженню зброї. Ну і в принципі брати один АУГ на підрозділ теж сенсу немає, да? Якщо брати то щось дуже ідентичне. Тобто магазин від арки не підходить. Таким чином я не зможу дати свій і отримати від побратима у нього в випадку закінчення у мене набоїв.
Тому це теж дуже суттєва історія, що у всіх має бути все однакове. На чому зупинились? На Що які- придбали? Да, що придбали? Я вам скажу так, я не зупинився, пане Дмитро. Я чекаю, поки ваш чудовий магазин завезе зброю, знаючи ваш педантизм у відношенні до таких мілочей, як то кажуть, то я сподіваюся, що ви оберете ту зброю, яка мене повністю певний час влаштує. На жаль, по характеру я педант, і мені дуже важко, все хочеться, щоб все було максимально. Якість максимальна, наближена до всього максимально, витримає все максимально, стріляє теж максимально і так далі, і тому подобне. Це неправильно, і так дуже важко вибирати речі, бо таких майже не існує. Але ж дуже хочеться. Тому, в принципі, є мрія там Heckler Koch, MR223 або MR556, як там в залежності називається для американського, для нашого ринку. А те, що ми можемо зараз придбати в магазині, то безумовно, що зараз в наявності, тому то більша частина не все-таки більше під комерцію. А комерція, вона, можливо, більше там зроблена по деталям, але вона може не мати того ресурсу. Тому, вивчаючи ринок, безумовно, Daniel Defense – це крута річ, яка ходить і будуть ходити, і має велику купу там уже і настрілу, і люди не жаліються, а тільки радіють, працює добре. Коли не було такого ще більш-менш асортименту, FN-15 Патруль, бо здавалося, що FN Фабрик Національ Америка або Фабрика Національ Херстл, да, там в залежності від того, як вона називається фірма, випускає. Ми знаємо, що вона випускає ця фабрика для Збройних сил Сполучених Штатів Америки FN-ки, і тому в принципі є надія на те, що той завод і ті станки, які випускають цивільну, вони вже випускають і бойову або навпаки. Тобто, таке, як то кажуть, думка і тішиться. Да. Тому це є надія така, що якість і матеріали, все, що вони не будуть видокремлювати цивільне від бойового, крім семі-авто і фул-авто, тобто ми розуміємо. Хоча там фул-авто там треба тільки я так розумію, що для себе розумію, що ми коли заливаємо, там залить огнем, да, там, при якось, але ж, як мій побратим каже з підрозділу, брат, у нас для цього є кулеметник. В принципі, логічно. Це, опять же, кожен, хтось стріляє так, хтось стріляє так. Ми за те, що у нас є такі можливості, то вчимося працювати пальцем. FN Scar, да, що це, але ж для мене він трошки заважкий, але ж це як бойова зброя, тому вважали, що проста гвинтівка, простий карабін, вибачте, FN-15 Патруль має виконати всі свої завдання, пов'язані з прямим його призначенням. Плюс хромований ствол, патронік, що ви сьогодні подивитесь, скажете, в якому стані. Далі для якихось більш-менш цілей, там робота з машини, там, і так далі, бо є завдання, які чисто в Русі, то був придбаний Adams Arms P2 Aper 1,5 дюймов ствол, довжина ствола. Вважав, що 16-дюймовий ствол для одних завдань, а ствол короткий буде, апер короткий буде для інших завдань. Про те ж саме CQB, тобто приміщення і так далі, тому подобне. Але ж певний час повозив я цю сумку, плюс 12 магазинів, бо на себе стільки, скільки на мені є можливості розмістити споряджених магазинів, то я вам скажу, що я зрозумів, що це не той вибір. Особисто я, комусь може підходити. Але ж все своє ношу з собою, і це забагато. І тому наступне було рішення взяти 14,5 дюймів, можливо поставити Low Tactical, хоча я думаю, що скоріше всього ні, бо вже був і є певні теж свої, тільки для транспортування він зручний. Low Tactical ви маєте на увазі це складний адаптер, точно, складний адаптер. І таким чином, в принципі, поводження зі зброєю в автомобілі всі, хто має до цього відношення, знають. Тобто, як ти маєш її тримати. І, в принципі, 14,5 дюймів дозволяє його, якщо з віслом люди їздять і виконують, то це буде такий більш-менш оптимальний варіант,
які дозволять мені і стріляти на відстані плюс-мінус 300-350 метрів, ну тобто 400 ярдів, да, і до 400 ярдів. Далі я теж куля має свою балістику і свої моменти, які треба враховувати з одного боку, і з іншого боку, щоб дозволити мені працювати або в окопі, або в прийомах, або я маю на увазі в прийомах дверних, або при штурмі, або зачистці, або утриманні здання якоїсь будівлі. Ну, таким чином. Опять же кажу, що це все досвід, який я сам для себе напрацьовую, бо не було кому підсказати, не було кому розказати, бо на той час вже тут не до цього було. От, тому є люди, які цим займалися професійно ще задовго до повномасштабного наступу, і тому вони, безумовно, знають набагато краще, і тому я, можливо, роблю якісь помилки, коли розказую, але це мій безпосередній мій досвід, і думаю, таких людей, як я, дуже багато. В итоге був куплен Кольт. Так точно, це останній був. 14,5. Так точно. Давайте їх по черзі будемо викладати. Тобто для роботи, скажімо так, для якихось невеликих дистанцій АКСУ. 5,45 Ксюха. Дуже гарний стан. Все, Настріл який в неї? думаю, біля 1000 наблив. Думаю. Може більше трошечки все, але ж вона слідкується, все. Тобто, я ще раз доповідав вам, може, що я педант, і знаєте, я за речами намагаюся дивитися. І де доходить до абсурду, але я люблю, коли речі всі знаходяться в гарному стані. Друга зброя. Все це особистий арсенал. Друга це FN Patrol з Low Tactical складним прикладом. Особисто мені ця зброя подобалась і подобається. І я намагався переконати, залишити як основну бойову зброю саме цю FN-ку. Хромований ствол, класична Ар-15. Ну, мені ця зброя дуже подобається. Я сподіваюся, що у вас підрозділ вона все ж таки в когось залишиться. Ще хлопцями робляться дозвола, робляться ще, скажімо так, щоб кожен боєць мав свою особисту зброю. Навіть русі з бойових, коли виїжджають додому або якісь інші моменти, то людина не залишається без зброї, бо зброя має здаватися штатно при виїзді з позиції або мається на увазі з розташування виконання бойових завдань. Зараз тут десь піде фоном музика по-багатому. Отже, дуже по-багатому. Ну, наскільки я люблю калаш, як би це дико не звучало, але оця гвинтівка, вона просто... це витвір мистецтва. Подивіться. Daniel Defense. В певний час поважними людьми, яких я щиро поважаю, було зроблено такий, можна сказати, подарунок. Десь через декілька місяців, 2-3 після початку бойових дій повномасштабних не зробили, щоб ми з нею воювали. Це було особистий подарунок, вони знали моє відношення до зброї, сказали, що це буде ходити. Я запитався, обов'язково я її маю брати? Він каже, це твоє. І от воно моє стало вдома, бо це таку красоту було дуже... Так. Ще раз. Ви подивіться на це. 10,5 дюймів ствол. Кований ствол, хромірований, Government Profile, 5,56. Це просто... Це витвір мистецтва. До речі, йшла... Так точно, повністю це комплект, який він йшов. Зі складним адаптером, крім коліматора, який був придбаний у вас. В принципі, на цьому відео можна закінчувати. Називати його витвір мистецтва, і закінчувати зйомку. До речі, хто хоче поставити Low Tactical і ще не знайомився з повною СТТХ його, при складеному прикладі
стріляти не можна. Ну, один раз можна. Є думка, що можна, але у мене є такий острах, щоб не вирвало зуб, який тримає Тому і один болт-керрер. раз. Тому і один раз, тому що обов'язково вирве. Ну то, типа, останній шанс, да, или після останнього шансу. Да. До речі, хочу акцентувати вашу увагу. Саме отакий варіант цівки, рісівський, Daniel Defense, я вважаю, для військової зброї він найбільш оптимальний. Через те, що маючи Пікатіні, планки Пікатіні з 4 боків, ви можете встановлювати будь-який обвіз, встановлюючи його саме на Пікатіні, він максимально чітко тримається саме на планці Пікатіні. M-Lock і Q-Mod, там навантаження, нагрузка на кріплення, на мій особистий розсуд, все ж таки менше, ніж на ріс. Тому, наскільки я розумію, всі зараз гвинтівки, які йдуть армійські, вони всі йдуть з квадрейлом. Виключно через те, що він здається незручним через його об'єм, да? Але зважаючи на те, що все ж таки встановлюючи щось на вашу зброю, він все, що ви встановите на вашу зброю, краще буде триматися на планці Пікатіні. Це особиста моя думка. Ну, її не хочеться, її в кофр не хочеться повертати. Безумовно, вентиляція буде краще, бо є більше простору для обдува, якщо так можна сказати. Це теж. Або віддачі тепла, якщо правильно обдува, а віддачі тепла. Ну і, звичайно, те метки на цівці, це теж данина поваги армійському минулому, теперішньому саме цієї цівки. Тобто те мітки, це дуже зручно, дуже по-армійськи. І, безумовно, так, зважаючи на те, що вона об'ємна, вентилюється вона краще, ніж будь-яка цівка на М-локі. І це теж дається в знаки при інтенсивній стрільбі з цієї зброї. Слухайте, я ще раз кажу, повертати її в кофр зовсім не хочеться. В найкращому значенні цього слова я вам заздрю. Це прям отличне оружие. Якщо б у нас була б можливість, як у американців, придбати зброю, в принципі, як вони це роблять, без зайвої бюрократії, що приходить і купляє з виключенням певних SBR, далі, тому подобне, що потребує окремих ліцензій АТФ, то я думаю, що для більшості українців це була б не розкіш, а реальна річ, які б вони і країну захищали, і home defense, що немаловажно, бо людина озброєна, це вже говорить про те, що він зможе захистити свою родину. На жаль, як і ви, як і я, то хочеться і подарунок від близьких, і з надією, мені дуже жалко, тому що я собі зараз не зможу дозволити купити таку ж саму. І тому замість того, щоб вона відстрілювала орків, вона лежить як витвір мистецтва, тому що це є. Гарна зброя. Отже, герой нашого сьогоднішнього відео, для якого ми, в принципі, зібрались сьогодні, це Colt M5. Це стандартний його обвес, в якому він був придбаний в магазині. Що мене здивувало, це наявність порта під QD-антапку. Як мінімум одна планка Пікатіні, три планки Пікатіні були встановлені з магазину. І хендгард був... Це теж вони встановлені? Так, точно. Під руку. Що ж, зважаючи на те, що, наскільки я розумію, в Америці вона продається без усього цього додаткового обвісу, це добре, це непогано. Це непоганий подарунок від магазину. Окей. Що ми маємо по цій арці? 14,5 дюймів ствол, 1,7 твіст. Це абсолютно військовий варіант твіста, абсолютно військовий варіант ствола. Він безумовно хромований, він безумовно зроблений 4150 хромолібден. Але тут є таке одне уточнення. Я зануда, звичайно, але я захотів подивитися інформацію про цю зброю на офіційному сайті Кольта в Штатах. І на моє здивування,
саме М5 гвинтівки в основному переліку продуктів я не знайшов. Хлопці з Кольта, я не розумію, як це можна пояснити. Тільки знаючи її SKU, я зміг на сайті знайти її, і навіть ціни немає на цю гвинтівку на сайті Кольта. Ну і безумовно, чим не заморачується Кольт, це детальним описом своєї зброї. На штатівському сайті взагалі ніякої інформації про цю зброю немає. Виключно те, що вони там пишуть, ми продовжуємо творити історію, чи щось таке вони там пишуть в себе на сайті, все. Ну, безумовно, це Кольт, коли ви його купуєте, ви маєте довіряти марки, ви маєте довіряти її досвіду, але все ж таки хлопці з Кольта могли б щось і написати. Але це виключно так, це мої брюзжання. Ця гвинтівка цікава, в принципі, тим, що вона доволі нещодавно розроблена, наскільки я зрозумів. В неї у порівнянні з класичним варіантом внесені несуттєві, але важливі зміни, і зараз ми на них зупинимось. З таких маленьких змін, а потім перейдемо до того, що мене цікавить, і я не знаю, чи перше я її розберу в Україні, але я відео в Україні ще не знайшов про саме оцю цівку. Отже, вона амбідекстерна. Мається на увазі кнопка скидання магазину з правого боку під вказівний палець, кнопка зняття зі ствольної затримки під той же вказівний палець з правого боку. І зважайте на те, що це дуже добре зроблено. Промахнутися, те, що називається, промазати в пилу боя, у вас не вийде. Вони дуже непогано рознесені, і це зроблено відповідально і якісно. Це ми маємо з правого боку. Хочу звернути вашу увагу на те, що осі УСМ, вони саме в цьому кольті, вони змінені у порівнянні з класичною ARRAC-платформою. Тут зроблено потовщення, і, відповідно, самі осі УСМ, вони більшої довжини, тому якщо ви будете щось змінювати в УСМ або міняти УСМ на вашому кольті, майте на увазі, що ті осі, які будуть йти з придбаним вами УСМ, вони швидше за все не підійдуть. Вам, відповідно, буде потрібно або придбати нові, або використовувати від старого УСМ. Це просто майте на увазі. З лівого боку кнопка зняття з ствольної затримки, класичний варіант, і кнопка скидання магазину під ліву руку, з лівого боку. Що мені дуже сподобалось в варіанті кнопки скидання магазину, у переважній більшості випадків, якщо робиться ця кнопка, вона робиться на стандартну, на базове подовження зуба викидача магазину. І у переважній більшості випадків є загроза того, що під час руху об амуніцію ця кнопка спрацює і магазин випаде. На кольті вони цю кнопку, те, що називається, утопили. Скинути магазин об амуніцію або взагалі не вийде, або потрібно буде дуже постаратися. Це добре, це зроблено по уму. Стандартний мілспеківський варіант приклада, 310, наскільки я пам'ятаю, макпулівський. Відповідно, якщо макпулівський 310 мілспеківський тут стоїть, соответственно, труба теж мілспек. Одразу встановлено гніздо під QD-антапку. Це зручно. Мені взагалі такий варіант носіння завжди подобався більше, ніж варіант встановлення, кріплення ременя на приклад. Відповідно, по-багатому, троївські механічні прицільні. Це по-багатому. Це ж комплект. Так, теж це комплект, так. Да. Ще раз, все, що встановлено зараз на цю гвинтівку не з коробки, це ще одна планка Picatinny. І Макпул ручка. А була стандартна, так? Так точно. Одна не спековська з примички.
Чи під пальцевим упором, як вона правильно звучить? Предохранитель теж амбідекстерний. І як і робиться, в переважній більшості випадків, він з правого боку зроблений коротший для того, щоб не заважати стрільцю, щоб не потрапляти під долоню, під палець вказівний, щоб це не заважало. З лівого боку він стандартного розміру. Все зроблено класично під амбідекстерне керування гвинтівкою. Ручка зведення Radeon Raptor. Безумовно, Colt, комплектуючи свої гвинтівки Radeon Raptor, зажадав, щоб його емблема теж була на цій ручці. Це класичний Radeon Raptor, амбідекстерний, чудова річ. Вже закінчується зовсім час. Ні, ще є. Як ви зрозуміли, це знову наша улюблена рубрика «Військова зброя». Знімаємо одним дублем, як вийде. Так, давайте подивимось на неї. Зброя нова, тому, в принципі, тут дивитися ствол ми будемо, але виключно з цікавості. Найцікавіше, що для мене є на цій зброї і на чому зосереджує увагу виробник, це цівка. Що мається на увазі? Зараз на AR-платформах цівки встановлюються за таким принципом. Є барелнат, який тримає ствол, а вже охоплюючи гайку ствола, цівка тримається саме за гайку. До чого це може призводити? Під час інтенсивної стрільби гайка вона нагрівається, потім вона сідає, і все це через час може призводити до того, що цівка починає рухатися. Незважаючи на те, що на багатьох гвинтівках роблять заходи, під фіксацію цівки в апір, або тут, як на кальті, або роблять з боків, все рівно оцей рух, оцей нагрів, переважно нагрів гайки, він все ж таки впливає на фіксацію цівки і на орієнтацію цівки, планки Пікатіні цівки відносно планки Пікатіні на апері. Що зробив Colt? І зараз ми подивимось з вами, що він зробив. Він зробив те, що реалізовано Скаром, те, що реалізовано Бреном. Він намагався зробити єдине все це запчастю – апер з цівкою. Але, зважаючи на те, що все це не екструдовано, так як в Скарі, наприклад, було зроблено наступне. Цівка фіксується на продовження апера, а гайка ствола вона заходить всередину і фіксується в апері вже самостійно. І от тепер Colt каже, що цівка дійсно не фіксується за ствол, і відповідно ствол в нас вільно вивішений. В мене виникає наступне питання до Кольта. Якщо тепер в нас ствол вільно вивішений, то який він в нас був до цього? Коли нам постійно казали, що арка має вільно вивішений ствол. Ви розберіться, скажіть нам ще раз, будь ласка, оце вільно вивішений ствол? Чи на тих гвинтівках, які йшли до цього, які ви теж продавали, як гвинтівки з вільно вивішеним стволом? Ну, це теж все із розряду брюзжання. Зараз будемо знімати. Мета вашої передачі все-таки заключається в тому, щоб допомогти людям нашим вибрати ту зброю, яка підходить під їхні завдання. Безумовно, на жаль, гаманець, бо це, як би там не було, вона стоїть коштів. І під їхні очікування. Тому що багато разів беремо зброю і немає можливості, потім вона не відповідає нашим очікуванням. Я думаю, що ми з вами перші в Україні, які зняли цю цівку. Ні, пане Дмитро, безумовно, тільки ви. Ніхто крім нас завжди перший. Ніхто крім нас. Дивіться. На звичайних арках отут вже гайка. І цівка фіксується на гайку, яка тримає ствол в апері. Оце в кальті. Продовження апера. І дійсно, таким чином
ми імітуємо або максимально наближаємося до екструдованого апера умовного скара, в якому зроблений перехід з апера на цівку, все однією деталью. Кольт в цьому випадку максимально до цього наблизився. Але є інше питання. А де взяти ключ, щоб достати цей ствол? Я думаю, відповідь зброєва майстерня, і тому це зроблено як сервісна позиція. Я думаю, що зараз навіть Тобто, якщо хочеш щось робити, маєш робити в сертифікованому центрі. я не думаю. Я думаю, що просто їх ще немає. Можливо, і так. Тобто гвинтівка доволі нова, вона тільки зараз, умовно кажучи, зараз вийшла на ринок, позиція нова, і ключі, вони будуть, але зараз я впевнений, що по Києву, може, дійсно в Ібісі, може. І то я не впевнений, тому що вони знадобляться, ці ключі, тільки коли гвинтівки розстріляють свій ресурс ствола. Але все одно, зі своєї натури я мав це питання задати. Дивіться, ще один момент. Це газблок. Газблок, я думаю, що він зроблений з умовної мушки кольта. Оця фіксація не знизу на шплінти, а штифтами. Вона дуже нагадує штатну мушку. Тільки, зрізаною. Багато зараз гвинтівок, які там М16, наприклад, коли хлопці міняють цівку з звичайної морквини на якусь подовжену, саме так і роблять. Тобто знімають, не міняючи газблок, його просто зрізають і ставлять сюди якийсь там квадрил або ще якусь цівку. Кольт вирішив зробити саме так. До чого це призведе, коли виникне питання зміни газблоку? Ні до чого поганого, я думаю, не призведе, можна буде поміняти. Єдине, що потрібно буде якось зорієнтувати той газблок, який буде встановлюватися, щоб він совпав з отвором газовідведення. Штатна карбайн газова система. Штатний DI, тобто ніяких поршней, ніяких новомодних ізисків. DI, классика, работает и будет работать. Покладемо тут, потім повернемо. Зараз підемо дивитися, що у нас всередині. Класичний ОСМ. Класичний одностейджевий мілспеківський ОСМ. Зараз ми поміряємо зусилля, але я думаю, буде щось біля трохи за 3 кілограми. Дисконектор працює штатно, так як він і має працювати в новій гвинтівці. Зараз одразу поміряємо зусилля. Рівно 3 кілограми. Рівно 3 кілограми класичний мілспеківський спуск. Вже з коробки встановлений H2 буфер. І це ще раз нас повертає до військового минулого теперішнього кольта. Це саме військовий варіант буфера. Військовий варіант буфера, військовий варіант УСМ. Зараз подивимося, що нам за стволом і з болтом. Я впевнений, що це буде ствол, безумовно, військового варіанту. Хоча, мені цікаво, чому на стволі немає позначки 5,56. Болт, швидше за все, фосфатований. Знову ж таки, ніякої інформації на сайті кольта про матеріал болта і про матеріал лічини затвора, вибачте, немає. Все нове, все працює як має. Зараз просто заради цікавості відкриємо його, подивимось. Шпілька заподліцо.
Бачите, з коробки, все ще в маслі. Безумовно, рама всередині хромована. Газовий ключ накірньон класично. Безумовно, він не пілений. Як на мене, кільця трохи... Постріляєте, подивитесь. Як на мене, кільця трохи якось вільно ходять. Але може це так тут має бути, я не впевнений. Так, остання швидка маніпуляція. Подивимося, що в нас всередині на екстракторі. Кільця немає гумового, є тільки пружина та всередині гумовий або поліуретановий циліндр. Як на мене, трошки легка пружина, та от валік трошки легкуватий, як на мене. Ще один такий нюанс. Оце те, що називається максимальне гражданювання. Тобто щось зробити з цією гвинтівкою. Я не впевнений, що сюди можна встановити те, що називається фастехами, наскільки я пам'ятаю. УСМ такий сюди, напевне, не стане. Бароскоп. Ствол ми дивимося зараз виключно з цікавості. Ми хочемо подивитися, як виглядає на кольті новий хромований ствол. Тому що побачити тут якісь дефекти з заводу, я впевнений, що їх не буде. От тепер точно ми з вами бачимо корону. Все максимально геометрично правильно та класично сформовано. Зараз встановимо дзеркало, дивимось ствол. Дякуємо і відпускаємо. Отак виглядає хромований новий ствол кольта. Це сліди, швидше за все, відстрілу. Він не чистився після відстрілу. Я тільки перед зйомкою вішером зняв масло і все. Так, зараз знайдемо наш отвір. Якщо знайдемо, якщо не знайдемо, то залишки мастила, який я не встиг зняти. Так. Це сліди розверстки під хромом. Це нормально, це так має бути. Хром лежить рівномірно, візуально рівномірно, ніяких питань тут виникнути не може. Оце вже наш пульний вход, він теж трохи під маслом. Якісно зроблений, якісної геометрії. Може одне поле трошки довше, ніж інше, але абсолютно не критично. Зважаючи на те, що діаметр дзеркала 5 мм, оця відстань, яку ми бачимо зараз різниця, вона може міліметр. Умовно кажучи, міліметр. Тобто ніяких проблем тут немає. Пульний вход, якісний пульний вход. Ніяких проблем тут я не бачу. Патронник. Класичний, хромований, нецікавий патронник військової зброї.
Ще раз, це ми зробили виключно з власної цікавості, подивитися, як виглядає хромований, новий от наш газовий отвір. Все по класіки. Кольт М5. Чи зробили ці зміни Кольт кращим? На мою думку, так. Чи сподобався мені варіант кріплення цівки, такий розрекламований Кольтом? Так, мені сподобався. Я вважаю, що це та зміна, яку Кольт вніс в цю гвинтівку недаремно. Це дуже добрий варіант кріплення цівки. Ключі на ці гайки з'являться, може, місяць, два, три. Тобто питань тут не буде. Єдине, що мені не подобається візуально по цівці, це відсутність Т-позначок для військових. Хто розуміє, той розуміє. Для військових це має значення. Кольт, я не знаю чому, але заощадив на цих Т-позначках. Все, що можна сказати? Цікаво дивитися на гарну зброю. Кольт зробив гарний варіант зброї, мені він сподобався. Я впевнений, що вам у вашій роботі він дуже допоможе. Я хочу сказати тим людям, які дивляться нас з Росії. Кольт, it's a bad day for communism, комрад. Пам'ятайте це. Коли ця зброя з'явилася в Україні і була придбана нашими військовослужбовцями, це поганий день для комунізму, товариші. Дякую вам. Дякую вам, пане Дмитро. Хочу одну ремарочку сказати. Прошу. Коли ми з вами роздивлялись, ви сказали максимально гражданини. Ми розуміємо, що Кримінальний кодекс ніхто ще не відміняв. І тому, в принципі, по великому рахунку, для автоматичної стрільби вистачає штатної зброї, яка видається державою, і яка має певний ресурс, і по закінченню ресурсу буде замінена. Зі своєю зброєю не завжди так вийде. Тому, в принципі, ця зброя бралась виключно для того, щоб вона витримала всі навантаження. А економія боєприпасів, і моторика вказівного пальця, яким ми нажимаємо на гачок, вона напрацьовується. Слава Богу, вона вже певним чином напрацьована, і вона дозволяє і правильно розходувати боєзапас, і виконувати завдання, пов'язане з інтенсивною стрільбою. Я ще раз хочу привітати вас з придбанням дуже гарної гвинтівки. Це гарний варіант. Я вам... Це Daniel Defense, безумовно, це моя любов. Але оце робоча лошадка. Я впевнений, що вона вас ніколи не підведе. Це гарний, дуже гарний варіант. Я радий за вас, що ви будете воювати такою зброєю. Зараз ми її зберемо і відпускаємо вас. Хочеться подякувати вам, пане Дмитро, тому що муки вибору, коли я мав можливість бути на більш спокійній частині України. Скільки разів я з вами зізвонювався, просив, порад, тому що, як я вже сказав вначалі, не судіть строго, бо все, що я міг сказати тільки з власного досвіду, без певної професійної підготовки і, професійне знання матчасті той чи іншої зброї. Тому скажу так, що завдячуючи вам, ми перебрали з вами дуже багато варіантів. У нас залишився зігзаур, і тому я чекаю, коли ви почнете вже займатися своєю професійною діяльністю, возити гарну і якісну зброю, також максимально наближену для виконання, важких завдань по захисту нашої країни. І тому тоді, я думаю, що буде ще одна зміна зброї. А це комусь прийде з побратимів, які ще не придбали. І, в принципі, для чого треба власна зброя? Ви мені перед початком зйомки задали таке питання, я хотів би відповісти. Зрозуміло, що командир підрозділу, ротний, взводний або і далі, командир батальйону і далі, вони все-таки, дивлячись на морально-психологічні здібності того чи іншого бійця, можуть дозволити йому мати свою зброю в підрозділі. Але якщо людина абсолютно виконує різнопланові завдання, тому я вже не буду, у нас немає часу розказати про свої якийсь досвід, де власна зброя допомогла виконати завдання, іменно допомогла, бо іншого варіанту не було. Тому можу сказати, що для наших адекватних братів
бойових братів, бойових посестер – це варіант власної зброї під себе. Це дуже актуальний і важливий момент. Дякую, що дали мені можливість зібрати її в кадрі. Дякую вам за те, що дозволили ще людям оприділитися, це по-перше. І по-друге, всім хочу подякувати побратимам за те, що поруч, волонтерам за те, що не залишають нас, а таким, як ви, за те, що ви залишаєтесь справжніми. Стільки допомоги, скільки йде від вас на фронт, це заслуговує, мабуть, всіх нагород світу. Але ж ми воюємо за нашу країну, за право жити в мирній державі. Все це В заради мирній України. самодостатній державі. Слава Дякую. Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, всім дякую захисникам нашої батьківщини, всім жінкам, чоловікам, які взяли до рук зброю і пішли захищати у всіх значеннях цього слова і на всіх ділянках нашу батьківщину. Дякую вам і на все добре.